армию не идешь или в полицию? А я комиссованный, не можно, я комиссованный. Ну я тоже комиссованный. Да. Ну, а если не видаешь долг армии, то можно взять полицию. Ты тоже идешь? Я же как раз тренируюсь, разминку рублю уже. Серьезно? Серьезно. О, то будут свои люди в полиции. Не, чисто по закону. Чисто по закону? Треба поважати свою конституцию. Ну, я понял. Вот так. Хорошо, будем идти. Чого ти пішов, ну, вирішив іти в поліцію? Тому що пора щось змінювати не тільки в собі, а й в державі. І приємно, що якраз вперше почала змінюватись іменно з органів внутрішніх справ, іменно з поліції, там, де найбільше є корупція. Є закон, треба поважати в першу чергу свою конституцію. Тому якраз є можливість показати тому, що можна любити як свою конституцію, можна любити свою державу. І, звісно, можна любити самим себе. Мені приємно, що коли буде поліція, служба, працюєш в службі, а коли є вільний час, ти можеш зробити якісь певні заходи на благо міста, чи на благо своєї вулиці чи району. Треба поважати свій закон. Тому що як всі експерти говорять, що закон України – це найкращі закони в Європі. Тому давайте все-таки хоча б виконувати хоча б 60-70%. А не так, що 10-20% виконується, а на все інше воно мені навіть і не потрібно. Правильно, свої правила то всі знають, а правила, то що ти порушив, то ніхто не знає, починає одразу говорити, а я не винуватий, ай, вибачте і так далі. Порушив, відповідаю за закон. Ну, добре, хорошо, давай. Якраз робимо захід на підтримку армії. Якщо не можеш фінансово, чи не можеш матеріально, чи фізично, то просто прийди, пограй в спортивні ігри, там шашки, шахмати, чи там інші ігри розвиваючі. І якраз це покаже, що ти підтримуєш українську армію.